Ротавірус любить холод. Тобто він добре зберігається на холоді, на продуктах, на предметах побуту до 2 місяців і більше. Тому, якщо хтось проконтактував і має той ротавірус, він передається через харчові продукти, через воду, через руки, скажімо, контакти, через предмети побуту. Сталося так, що, скажімо, десь, якщо в їдальні і не дотримуватись, скажімо, певних вимог санепідрежиму, можна заразитися. Більш чутливі до того діти молодшого віку.